Все прирундянське. Чині, ну, щоб купити вінила, ну, і на академії. Шкит майму, це традиція пропіла. Хто учиться у нас в академії, будуть продовжувати. Хто має можливість, приглашайте, не просто имейте можливість, приглашайте всіх дітей, ваших друзів, приглашайте займатися в нашій замечательній академії, яка з допомогою батьків надеемся, воспитаем настоящих мастеров спорта по шахам. И наших малышей выполнять требования, ребята. Вот примерно это такой учительный. Он 2007 года, ему скоро 4 года. Да, да. На него смотрим. Да, спасибо. Смотрите сайт, который в интернет, Национальная академия. Там есть вся информация и все фотографии. Дону Раку. Стрижи вернуться. Я так вернусь. Давай.